Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі «Файного ранку новини». Пільговий період розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією в Україні завершився. Відсьогодні акциз при розмитненні стягуватимуть у повному обсязі. З 23 числа продовжується далі розмитнення даних транспортних засобів, але вже сплата податку буде здійснюватися, акцизного податку буде здійснюватися в повному обсязі. Другий перехідний період буде діяти до 24 травня 2019 року. Після закінчення цього перехідного періоду буде вступати в силу посилення відповідальності за порушення митних правил щодо експлуатації транспортних засобів, які були ввезені в режимі транзиту або тимчасового ввезення. Ну, щоб так, максимальний штраф при перевищенні строків більше ніж на 30 календарних днів передбачає накладання штрафу у сумі 170 тисяч гривень або конфіскація даного транспортного засобу. 8 листопада 2018 року Верховна Рада проголосувала за законопроект номер 8487, що вводить нові акцизи на розмитнення автомобілів, і за законопроект номер 8488, яким вводиться обмеження на кількість авто, які можна ввозити без грошового забезпечення на митну територію України, і посилюється відповідальність за порушення митних правил. Закон про розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією набув чинності 25 листопада 2018 року. З цього дня кожен власник машини з європейською реєстрацією міг розмитнити транспортний засіб за пільговим акцизом. Сьогодні о 12-й годині у Тернополі розпочнеться чемпіонат області з кікбоксингу. Участь у ньому візьмуть близько 100 учасників, про це повідомив головний суддя змагань Сергій Колесник. За його словами, змагатимуться в різних вікових категоріях: наймолодша – від 6 до 8 років і найстарша категорія – від 18 до 35 років. Всього буде дві номінації – це фул-контакт і лоу-кік. Тим часом у Мінську в Білорусі завершальний етап чемпіонату Європи з біатлону. Сьогодні там відбудеться гонка-спринт на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків і гонка-спринт на дистанції 7,5 кілометрів серед жінок. У змаганнях братимуть участь тернопільські спортсмени – це Дмитро Підручний та Анастасія Меркушина. Чоловіча гонка розпочнеться о 10-й годині, жіноча – о 13-й. Трансляцію ви зможете переглянути на UA-біатлон. Вчора у Мінську відбулася змішана естафета, українська команда, у складі якої змагалась наша Анастасія Меркушина, фінішувала сьомою, програвши лідеру збірні Швеції у 1 хвилину 43 секунди. І у одиночній змішаній естафеті українська команда, в складі якої був тернополянин Дмитро Підручний, фінішувала 11-ю, програвши лідеру збірні Росії у 1 хвилину 19 секунд. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер північний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вранці 6-8 градусів морозу і ближче до обідньої пори позначки термометрів дещо підвищаться до -1-3 градусів. Якою буде погода завтра? Телефоном синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. 24-го хмарно з проясненням, без опадів, пожеледиться. Північно-західний, вночі слабкий, день помірний вітер. Нічна температура 6-11 морозу, денна -4 + 1. І на цю ранкову пору це всі новини. Я бажаю вам вдалого продовження дня і лише хороших новин. Побачимось!